Так, панове, зараз, будь ласка, попурі на теми пісень «Білозір», вступ. Гарно, компактно. Тарасу Кохоту 34 роки. Чоловік розповідає, 8 років працює начальником оркестру і військовим диригентом Тернопільської артбригади. Я став курсантом Львівської академії супутних військ кафедри військового диригування. Закінчив її і отримав направлення в Тернопільський військовий оркестр. Чоловік розповідає, під час навчання у Львівській академії познайомився з дружиною Галиною. Курсантське життя, воно таке трошки специфічне. Бували періоди, коли ми перебували саме в академії, не мали виходу в місто. От вона приїжджала до мене на вихідні, проводила зі мною час, говорила, що більше не приїде. От, їхала вчитися, а потім знову все ж таки приїжджала. І так повторювалось декілька років. Зараз подружжя виховує двох доньок, старшій Христині 9 років. Привіт! Привіт! Як справи? Ти катаєшся? А ну покажи нам, як ти їдеш. Ну давай, вперед! Галина – військова медсестра у 44-й артбригаді. Зараз вона в декретній відпустці, доглядає за дворічною донькою. Материнство по-своєму – це складна справа, а бути військовослужбовцем – це зовсім інша справа. Частину домашньої роботи мені допомагає виконувати чоловік, тому мені це не є важко. І також мені допомагає моя старша донечка. Вчора я допомагала мамі пекти кекси. Помагала мити посуду, помагала прибирати. У Тернопільській 44-й артбригаді Галина Когут служить майже 5 років. Мабуть, як є, як і кожен чоловік ревнує свою дружину до інших чоловіків. Навіть якщо взяти цей факт, що вона знаходиться в великому середовищі чоловіків, то, звичайно, якийсь момент ревнощів є. Але я думаю, що люди, як сім'я, вони повинні перш за все мати довіру один до одного. Галина Когут розповідає, цього року разом з чоловіком відзначатиме юбілей 10 років подружнього життя. Кажуть, військові чоловіки строгі, але я не можу сказати це про свого чоловіка, тому що він в мене зовсім інший. Він в мене лагідний, веселий, компанійський, вміє підтримати, коли важко. Коли приходить додому з роботи, завжди від нього чую комплімент. Важливі питання в сім'ї вирішують разом, розповідає Тарас Когут. В кожної сім'ї бувають труднощі в житті. Неможливо так, щоб не було труднощів. Але якщо є взаємопорозуміння, завжди можна разом подолати будь-яку проблему, яка виникає. І це буде набагато легше, ніж у складні моменти, мабуть, залишати один одного і відвертатися один від одного. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.